24 лютого 2022 року Збройні сили Російської Федерації здійснили повномасштабне вторгнення на територію України. Це стало продовженням міжнародного збройного конфлікту, який триває між Росією та Україною з 2014 року. Із самого початку цієї війни російські окупанти вчиняють геноцид українського народу. Російська Федерація вдається до протиправних дій, нехтує правилами ведення війни, масово обстрілює цивільне населення та безжалісно вбиває дітей. Тим самим країна-агресор порушує всі права дитини. Право на життя, право бути сім'єю і громадою, право на здоров'я, право на розвиток особистості, а також право на турботу і захист. Діти, як частина цивільного населення, користуються загальним захистом, передбаченим Женевською конвенцією 1949 року та додатковим протоколом до Женевської конвенції 1977 року, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів. Проте всі ці правила були варварські порушені Росією під час обстрілів мирного населення. Окрім загального захисту цивільного населення, діти є окремою категорією, котра потребує особливого захисту від загроз і небезпек війни. Спеціальні норми міжнародного гуманітарного права стосовно захисту дітей під час міжнародного конфлікту містяться у статті 77 ДПІ, яка визначає, що діти користуються особливою повагою. Їм забезпечується захист і допомога, які потрібні з огляду на вік чи з будь-якої іншої причини, а також захист від будь-якого роду непристойних посягань. Наразі є достатні підстави вважати, що військовослужбовці Росії вчиняють на території України як мінімум 5 видів серйозних порушень міжнародного гуманітарного права. Вбивство і каліцтво дітей, зґвалтування та інші форми сексуального насильства, напади на школи, лікарні та захищених осіб, які пов'язані з ними, викрадення дітей і відмова в доступі до гуманітарної допомоги. Ці серйозні порушення міжнародного права є воєнними злочинами. Всі ці злочини військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації проти дітей ретельно фіксуються і документуються. Правоохоронні органи України, правозахисні організації та інституції щиро цим займаються. Така діяльність забезпечує створення незаперечної доказової бази вчинення представниками Росії міжнародних злочинів проти дітей та людей в Україні. Згодом це використається для притягнення воєнних злочинців до кримінальної відповідальності.